Як завжди, Віденське? Так. Важка зміна? Та-да. Що, зараз прийду додому, завалюсь спати. Що це за чоловік з тобою? То бос новий. Козел повний. Спокою не дає. Да. Треба буде, щоб завтра з дівчатами вийшли на 18.00. Там серйозні люди приїдуть. Окей? Ну, що вилипився? Це ж перестань, будь ласка. Скільки за все? 150. Яка Даша? Трогай мене! Яка Даша? Хто тебе? Відійди від неї! Що не закінчить? They were close enough, Fernando. Every hour, every minute seemed to last eternally. I was so afraid, Fernando. We were young and full of life, and none of us prepared to die. And I'm not ashamed to say the roar of guns and cannons almost made me cry. There was something in the air that night, the stars. Дана, ти вільна! Ти вільна! Тобі більше не треба займатися проституцією! Яка проституція? Я піджейка. Це власник клубу. І мій хлопець.